На подвір'ї тато посадив дуже багато голубих, надзвичайно гарних ялинок. Вони вже пухнасті, великі, і кожного року ми по одній зрізаємо. І в нас велика вітальня зі стелею 5 метрів. І це завжди величезна така ялинка, майже 5 метрів, і ми всією родиною її наряджаємо. Таку новорічну атмосферу створює журналістка телеканалу «Чернівецький промінь» Любов Мочалова у себе вдома. Нею вона хоче поділитися з кожним, тому бере участь у проєкті «Співаємо колядки всім світом». Ідея в тому, аби колядки співалися на різних мовах світу. Таким чином ми хочемо сказати про те, що ми не тільки українці, а ми з усім світом. Ми об'єднуємось і не тільки нашу державу об'єднуємо, а весь світ. Джаусмінгу свінту каледу. А так, Генрієта Беух вітає усіх з Новим роком литовською мовою. Журналістка розповідає, співати іноземною і невідомою мовою особливо важко. Проте приємно, зважаючи на підтримку нашої держави Литвою. А ведуча телеканалу «Буковина» Тетяна Приутеса покаже глядачам ідеальний Новий рік зі свого боку. До того, як я почала працювати на телебаченні, Новий рік для мене це обов'язково були танці, багато-багато сміху. А після цього Новий рік для мене це спокій. Також запис колядки, можливість побачитись із колегами не під час робочих буднів, а під час створення новорічного дива. Ми всі одне одного знаємо, ми працюємо, пересікаємось фактично кожного дня, знаємо одне одного, можливо, навіть кожного характеру. Разом із дівчатами у частині новорічного різдвяного проєкту бере участь оператор-режисер Віталій Семенюк. Його різдвяний настрій провокує. Много салата олів'є, шуба. Я думаю, ми будемо передавати мандаріни. Так ми будемо передавати новогоднє настроєння, тому що тільки так я бачу кліп. Колядуємо усім світом. Новорічно-різдвяний проєкт, який ініціювала композитор і аранжувальниця Оксана Первова-Рошка. Це 30 колядок, які виконують талановиті діти чернівців, волонтери, переселенці, депутати, журналісти та захисники України. Я дуже вкладала. Я хотіла, щоб це було по-європейськи і тепле, щоб воно було новорічне. У мене також знімається ще солдати АТО. У мене відзнялися, ще в жовтні відзнялися, їм дали 2 години. Вони записали плюс і зразу поїхали, ми записали кліп і вони зразу поїхали в Луганську область. Почути і побачити чернівецькі колядки, які зрозуміють у кожному куточку світу, можна буде наприкінці грудня. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Максим Шварцман, «Чернівецький промінь».